На контрольних пунктах в'їзду-виїзду зменшується кількість автівок, що перетинають лінію розмежування. За останній місяць військові пропустили на 9 тисяч менше машин. У листопаді менше на 13 тисяч. Таку інформацію розповів у Краматорську заступник командувача об'єднаних сил Олександр Доманський. Зменшення кількості машин на КПВВ пов'язує із дією наказу про обмеження на перевезення товарів та багажу. Протягом двох останніх місяців люди можуть перевозити та переносити через лінію розмежування максимально 75 кілограмів товарів лише один раз на добу. Після введення в дію розпорядження командувача об'єднаних сил від 30.10, яке унеможливлює перетинання через лінію зіткнення товарів громадянами не більше одного разу на добу, кількість транспортних засобів зменшилась на 9442 одиниці. Кількість громадян зменшилась на майже 60 тисяч осіб, що в свою чергу сприяє виконанню завдань з протидії незаконному переміщенню товарів через лінію розмежування. Також Олександр Доманський розказав про схеми, які почали використовувати дилери для незаконного перевезення товарів через лінію розмежування. Одні йдуть по шляху, як я казав, по принципу мурах, котрі беруть, нам не мають з тієї сторони 10, 20, 30 осіб, за якісь виплати їм коштів або чи надання їм якихось там пільг тощо. Я не знаю, за що вони це роблять. І люди після введення наказу командувача об'єднаних сил, що один чоловік може перемістити не більше одного разу, вони намагаються це перемістити таким шляхом. Інші намагаються, в котрих може немає можливості тощо, намагаються ці товари матеріальної цінності перемістити поза межами контрольних пунктів виїзду-виїзду. За інформацією Олександра Доманського, за грудень на КПВВ Донецької та Луганської областей військові оглянули та пропустили понад 146 тисяч автівок та майже 1 мільйон 100 тисяч людей. Впродовж грудня із незаконного обсягу вилучено товарно-матеріальні цінності на суму 29,8 мільйона гривень. Порівняння за листопад поточного року 28,1 мільйона гривень. У звітному періоді вилучались такі групи товарів: транспортні засоби на 8,8 мільйона гривень, тютюнові вироби на суму 5,1 мільйона гривень, паливно-мастильні матеріали на суму 858 тисяч гривень, лікеро-горілчені вироби. Виявлено 196 фактів порушення порядку переміщення товарів та здійснення господарської діяльності в зоні проведення операції об'єднаних сил. Надія Задорожня, Артем Степанов, «Події».